До порядку денного найближчого засідання виконавчого комітету Одеської міської ради включено два проекти рішень про відселення громадян. Перший проект стосується будівництва автомобільної дороги загального користування державного значення Одеса-Южний з під'їздами, під'їзд до Одеського морського порту. В даному випадку передбачається відселення громадян з наданням житла, а також виплата грошової компенсації власникам житлових будинків. Ці будинки розташовані в житловому районі Другий Лиманчик. Всі заходи щодо придбання житла для відселення і виплати грошової компенсації будуть здійснюватися за рахунок коштів Служби автомобільних дорог, які є замовником даного будівництва. Другий проект рішення стосується реконструкції Іванівського шляхопроводу. У даному випадку передбачається відселення громадян, виплата грошової компенсації власникам житлових та нежитлових приміщень, а також викуп земельних ділянок, які знаходяться у приватній власності громадян. Дані заходи будуть здійснюватися за рахунок коштів Одеської територіальної бюджету міста. Цими рішеннями передбачено створення відповідних комісій. Рішеннями доручається комісіям розгляд питань щодо визначення переліку об'єктів, які мають підлягати відселенню, виплати компенсації, а також земельних ділянок, які знаходяться в приватній власності і будуть викупатися громадян. Також комісія має встановити порядок і умови надання житла, виплати компенсації. За результатами роботи комісії будуть готувати відповідні пропозиції щодо вирішення цих питань вже встановленим чинним житловим законодавством порядку.